Вітаємо вас в ефірі новини. Марафон на підтримку полонених спецпризначенців Сергія Глондара та Олександра Корінькова відбувся сьогодні у Кропивницькому. Вони перебувають у полоні бойовиків у Донецьку 1335 днів. Місцем старту марафону організатори обрали фортечні вали. Учасники забігу почали збиратися тут за півгодини до початку. У руках тримають українські прапори та плакати з зображенням полонених. До забігу долучилися учасники обласних змагань «Захисник Кіровоградщини». Всього участь у марафоні, за підрахунками організаторів, взяли близько 300 учасників. Вони пробігли вулицею «Велика Перспективна» до площі Героїв Майдану. Нам обіцяли, що хлопці будуть звільнені ще у січні 18-го року. Зараз уже жовтень 18-го року. Ніяких змін немає, ніхто нам обіцянок ніяких не дає вже, тому що ніхто не хоче брати на себе таку відповідальність. Але ми все ж таки сподіваємося, що навіть сьогоднішнім дійством, марафоном, привернемо знову ж таки увагу. І буде результат. Мета наша, хлопці інколи дивляться новини. І якщо вони побачать в новинах, а раптом от сьогодні, завтра, післязавтра, вони побачать новини і побачать там, що їх підтримує дуже багато людей. Що не тільки дружина там, чи мати, чи діти за ними сумують і чекають їх повернення додому, а що дуже багато людей просто, які їх не знають, яких ніколи не бачили і, можливо, ніколи і не побачать, але вболівають за те, щоб хлопці повернулись вже додому. Детальніше про те, як відбувся марафон в підтримку полонених, дивіться в наступному випуску новин. Фестиваль творчості незрячих людей «Неможливе можливо» розпочався у Кропивницькому. У місті його організовують вперше. Учасників 35, вони із 7 областей України. Приїхали із Луцька, Львова, Києва, Харкова, Одеси, Кривого Рогу та інших міст. Презентують себе у музичному, літературному та образотворчому мистецтві. Ось так в холі обласної бібліотеки імені Чижевського учасники фестивалю презентують свої роботи. Ці картини з тополиного пуху. На виготовлення однієї такої роботи треба жменя пуху, терпіння і час, розповіла майстриня з Олександрії Ольга Артеменко. Така робота тонка, це із тополиного пуху. Намальована на така тканина, або бархатний, бумага бархатна, або тканина, як замша. І іголкою вилажується. Малюєш тільки контур і іголкою вилажуєш. Якщо мимо, то вже ж промах. Не наклею нічого, просто розрисовується. Якщо щось мілке, нарізаємо пух. Можна робити неділю, можна робити 3 неділі. Дуже довго. Нема такого, щоб сіві зробив. А це роботи майстрині з Дніпропетровської області Галини Ісаєвої. Ці корзини та вази виготовлені з газет. Ось таку корзину Галина робила 2 дні. Треба брати газетні ці папірці на стрічки такі ділити, скручувати їх такі трубочки невеличкі, соломинки, і потім оплітати. Основу я брала, у мене така була основа овальна кришечка, я на неї зробила донечко, дно, а потім починала виплітати. Спочатку це вскривається ПВА клеєм, а потім марілкою і клаком. На цій фестивальній локації учасники показують вокальні номери. Поки на сцені співають, Ірина Вайнштейн з Одеси готується до поетичного конкурсу. На фестивалі декламуватиме авторський вірш. Я сама написала, це буде літературна композиція, називається «Від зневіри до неба мрій». Це історія розставання. Я в кафе на Монмартрі сиділа, позираючи у вікно, і раділа, що все змінила, що не впала на чорне дно. А ще вчора мене Одеса шумом хвиль благала: «Лишись!» Ти навздогін кричав: «Принцесо! Не спіши, зачекай, спинись». В программе
фестивалю? В программе фестиваля три жанры. Это вироби ручной работы, вокальный, где люди співатимуть авторские песни и відомі украинские песни, и поэтичный жанр, теж виконання авторских віршів и декламування поем відомих українських письменників. Це український фестиваль неможливе, можливо, триватиме два дні. Завтра члени журі визначать переможців у трьох жанрах. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, «День за днем». У попередніх випусках «День за днем» ми розповідали про те, що у селищі Нове збудують багатофункціональний спортивний майданчик за кошти громадського бюджету. Проєкт під назвою «Спортивне містечко New Life» зайняв друге місце серед великих проєктів. За нього проголосували 1242 людини. Про те, де нині тренуються діти та яким буде новий майданчик, розповість Микола Момига. Новий багатофункціональний спортивний майданчик за кошти громадського бюджету збираються побудувати ось на цьому місці. Нині вихованці дитячо-юнацької школи на селищі Новому займаються футболом на цьому полі. Тренер з футболу Максим Гуляга говорить, його гурток відвідують 6 десятків дітей. Стан поля не дозволяє їм повноцінно тренуватись. В даний момент поле знаходиться в дуже поганому стані. Багато каміння, криве саме поле по собі. Діти, коли займаються, їм дуже важко, тому що коли ввести м'ячик, бити, то всі ці моменти не виходять. Недобно ввести м'яч, бо горби, воно, намір, ведеш м'яч, і воно різко, там, м'яч в другу сторону полетів. Камінці впав, там, забив ногу. Ну, навіть коли поворот там б'єш, воно ударилося об землю і не попало в ворота. Авторка проєкту нового футбольного майданчика – завідувачка відділом Центру дитячої та юнацької творчості «Юність» Світлана Шутова. Говорить, ідея з'явилась під час батьківських зборів. Ну, от пропозиція батьків, а давайте, може, спробуємо якось зробити щось для наших діток. Ну, от я перечитала багато кошторисів, багато зв'язалася з фірмами, тобто, ну, повинно ж було бути, скільки це коштує, як його реалізувати. Ну, так як я знаю, що є громадський бюджет, ну, ми вирішили спробувати і подати проєкт на громадські бюджети. Ось так виглядатиме проєкт після його реалізації. Розмір поля – 36 на 18 метрів. На ньому можна буде займатися футболом, великим тенісом і волейболом. Поле буде зі штучним покриттям. Навколо нього – паркан та лавки для відпочинку. На реалізацію проєкту потрібно 1 мільйон гривень. Вхід ми плануємо зробити в наш, так сказати, наше футбольне поле десь приблизно отут. Потім, якщо ми вже заходимо внутрь нашої огорожі, от вона розташована. Десь приблизно, так як це буде 36 метрів, то перші ворота будуть десь розташовані приблизно ось на, ну, ось тут. Спочатку ми хотіли тільки футбольне поле, але зрозуміли, що треба щось робити функціональне. І я видивилася в інтернеті, що роблять такі, як три в одному, два в одному, тобто функціональне поле. Робиться розмітка різного кольору, і можна грати і в теніс, і в волейбол, і в футбол. Тож, звісно, виникла така ідея зробити їм саме функціональне його і зробити на декілька ігор. Директор Центру дитячої та юнацької творчості «Юність» Віктор Савицький каже, що завдяки багатофункціональності майданчика зможуть відкрити нові спортивні секції. Збудувати його мають навесні наступного року. Десь до 1 червня, до захисту дітей, певний, що в нас відкриється тут і майданчик, спортивне містечко, відкриється ще один проєкт по бейсболу для дитячих місця. І буде закінчено ще один проєкт «Амфітеатр», який ми теж виграли в минулому році. Турніри ми зможемо проводити. Я це дуже в цьому зацікавлений, тому що хотілося б, щоб до нас теж приїжджали, а то тільки ми приїжджаємо в місто, то через раз не завжди виходить. Дуже раді, що вдалося нам виграти цей проєкт. Це дасть велику можливість для дітей займатися на селищі Новому. Микола Мумига, Анатолій Басистий, «День за днем». Ви дивилися інформаційну програму «День за днем». Наші журналісти вже готують для вас наступний випуск. Він в ефірі за 2 години о 19:00. Тож дочекайтеся і побачимось.